Дія друга. Сцена являє собою сільську місцевість на березі моря. Ява перша Шарлотта П'єро. Шарлотта. Ох, та й добре ж, як П'єро, що ти опинився там саме вчасно. Ну, чисто як уродився. П'єро, ще б пак. Були б вони тепер у чорта на болоті. Ледь ледь обоє не потонули. Шарлотта. Виходить, то в ранішній вітер беркицнув їхнього човна у море. П'єро, ось постривай на Шарлота, я розкажу тобі все спочатку і до кінця. Отак, як воно було. Бо ж, як то кажуть, я перший їх побачив. Побачив ото їх перший я. Тож я й кажу. Тинялися ми собі по березі моря. Я та гладкий Лука дуріли та постували з ним удвох, один одному в голову грудками землі кидали. Адже ж ти знаєш, гладкий Лука охочий до пусточів. Та й я теж не від того, щоб пожартувати. Отож ми з ним удвох дуріємо собі та й дуріємо, коли це гульк. Аж бачу, я, наче віддалік, щось у воді вовтузиться та, ніби плигаючи по хвилях, до нас пливе. Спочатку я те дуже добре бачив, а потім раптом бачу, що вже нічого я не бачу. Го, в луко", а Луко, — кажу, — Либонь, отамочки, люди плавають. Чи не попутав тебе часом нечистий, каже він до мене. Це тобі чорна кицька памороки забила, туману на тебе не пустила, що тобі замерещило перед очима. Хрест мене побий, кажу, зовсім не замерещило мені перед очима. А то ж таки люди. Бреши, каже. Тобі полуда на очі сіла. Хочеш вдаримо об заклад, кажу? Ніякої полуди в мене немає, кажу. А то два чоловіки кажу, ще й пливуть вони прямісінько сюди, кажу. Сто чортів, каже він до мене, б'юся об заклад, що ні. Ого, кажу. Ну, то заложимося на десять су, хочеш? А вже ж хочу, каже, ось маєш і гроші на заставу, каже. А я з глузду ще не з'їхав, знаєш, ще не сказився, та узяв та й кинув на землю аж чотири су цілісінькі, та ще п'ять су дибняками. Та так ото, немов одним духом, хильнув скляночку вина. Адже ж я, ні в року мені очей душний, мене не сполохаєш. А тут я вже добре знав, що робив. Мені пальця в рот не клади. Не встиг я їх гроші на кін поставити, коли це бачу, та вже зовсім добре бачу. Двійко людей у морі, та ще й знаки подають, кличуть нас на підмогу. Я відразу ж хап та й почав збирати грошенята. А ага, галуко кажу диви? Он вони нас кличуть. Ну, мо мерщій до них на допомогу. Ні, каже він до мене, я через них гроші програв. Он ну, та й почав же я його стидати та йому докоряти. На силу таки його умовив, ускочили ми з ним у човен, сяк так почали веслувати і таки витягли їх з води. Ну, а потому привів я їх до себе та й посадовив коло вогню. А потому вони пороздягалися гольцем голі, почали сушитися, а потому. Прийшло ще двойко з цієї ж банди, та тільки ті самі врятувалися, а потім матюріна прийшла. І почали вони на неї і очима, і бровами моргати. Ось як воно було, шарлота. Отака зі мною сталася несподівана пригода. Шарлота, ти мені казав, П'єро, що один з них там такий уже красунчик, гарніший за всіх інших. Еге ж, то господар. Він, мабуть, у великої, великої руки пан, бо ж усе вбрання його аптоване золотом, аж від верху й до самісінького низу, та й ті, що йому прислуговують, теж пани справжнісінькі. А проте хоч який він пан вельможний, а такий був би втопився, коли б не нагодився я на ту пору. Голову собі дам відрубати, коли це не так. Шарлота. Чи ти ба? П'єро, Ого, хрест мене вбий, отам би йому і каюк, коли б не я. Шарлота він ще й досі в тебе голий сидить, а, П'єро? П'єро. Де ж пак? Вони його при нас знову ж таки вичепурили. Господи, боженьку ти мій. Зродовіку і видом не видав я ще, отак убиралися. Скільки там усього поначіплюваного та понавішуваного, скільки там різних ґудзиків у них, у цих вельможних панів. Їй право, я б у всьому тому заплутався. Як глянув, то так мені в очах і потемніло, аж очманів. Бач, Шарлото, Волосся в них таке, що саме на голові не тримається, вони його напинають на голову. Мов той каптур з кужелини, а на сорочках у них такі рукави просторі, що ми з тобою вільно туди залізли б. І ти, і я. Замість штанів у них якась фартушина, така велика, превелика, як, як Великий Піст. Замість Камзола коротенькі курточки, що не доходять їм навіть і до пупа, а замість коміра велика хустина на шиї. Мережася та ще й чотирма здоровенними китицями з полотна, що просто на череві їм теліпаються. А ще в них сила селена комірців та таких манесеньких та вузесеньких, на рукавах, а на ногах у них цілі діжки ще й пасаманом пообшивані. І на всьому тому стільки стрічок, стільки стрічок, що ж що ж жаль бере. Навіть черевики стрічками пообтикано і вздовж і впоперек, та так їх припасовано, що я, взувши їх, безпримінно скрутив би собі в'язи. Шарлота. Їй, бо, піро, треба б мені піти та глянути хоч одним оком. П'єро. Ой, та ти вперед послухай, Шарлота. Я маю щось тобі сказати, чуєш? Шарлота. Ну, що там таке кажи, мерщій? П'єро, бач, шарлота, я мушу, як то кажуть, відкрити перед тобою моє серце. Я тебе люблю. Ти ж це добре знаєш і збираюся з тобою побратися. Та тільки їй, право, я з тебе невдоволений. Шарлота. Що, що? Це з якої ж то причини? П'єро. А з такої, що ти мені жалюзи вдаєш. їй бо що так. Шарлотто. Чим же я тобі жалю завдаю? П'єро. А тим, що не любиш ти мене ані трошечки!» Шарлот. Ай -яй, яй. Оце й усе. П'єро. ж, оце й усе? Доволі з мене й цього!» Шарлота. Боже мій Пєро, ти мені завжди після тієї та й знов тієї ж співаєш? П'єро. Я тобі завжди тієї ж співаю. Бо ж, у нас і з тобою завжди одне, завжди те ж саме, а коли б у нас завжди того ж самого не було, то я б тобі завжди після тієї, та й знов тієї ж не співав. Шарлота. Та й чого ж тобі треба? Чого ти хочеш? П'єро, сто чортів. Я хочу, щоб ти мене любила. Шарлота. А хіба ж я тебе не люблю? П'єро. Ні, ти мене не любиш. А я от. Як не перервуся, намагаюся з усіх сил, щоб ти мене полюбила. Я купую тобі, не перечачи, стрічки в усіх крамарів, що до нас заходять. Мало собі в'язи не скручую, щоб дроздів, співунів для тебе дерти, наймаю музик, щоб грали у день твого святого. І все це ні до чого, немов я б'юся головою об стіну. Знаєш, недобре, нечесно. Не любити людей, які нас люблять. Шарлота, Боже мій. Адже ж і я тебе люблю. П'єро, егеш, егеш. Добре ти мене любиш, нема що й казати. Шарлота. Та як же тебе любити? Ну? Чого ти хочеш? П'єро, я хочу, щоб мене любили так, як люблять усі люди, коли вони люблять як слід. Шарлотта. А хіба ж я не люблю тебе як слід? П'єро, ні. Коли кохання є, то його добре видко. І яких тільки штук тоді не витинають. На тисячі ладів із тими, кого кохають, від щирого серця. Глянь ну, на оту гладку Томасу, що втіпалася в молодого робина. Одного коло нього, одно в'ється все, все зачіпає його щохвилини зовсім не дає йому спокою. Пройде повз нього та й встругне якусь штуку, чи то по потилиці його загилить, чи то. оце недавнечко сидів він собі на ослоні, а вона, як висмикне ослін той з під нього, то так він і простягся на увесь зріст на долівці. Оце любощі, а це милування, а ти. Зроду і словечка до мене не промовиш, немов колода яка нечувственна. Я разів із двадцять про тебе пройду, а ти з місця не зрушишся, щоб хоч легенько ляснути мене по спині, чи то озватися до мене яким словечком. Ет, лихій матері, як собі, хочеш, а так не годиться. Холодно в тебе кров, дівчина, та й уже. Шарлотта. нічого не вдієш. Таку вже маю вдачу. Не можу ж я себе переробити. П'єро. Вдача тут ні до чого. Коли хто з ким любиться, будь що будь, а критися з тим він не здолає, завжди чимось виявить, що в нього на серці. Шарлотта. Одне слово, я тебе люблю, скільки можу, а коли ти невдоволений, можеш полюбити собі яку іншу. П'єро. Отакої. От Чи ж я того не казав? Коли б ти мене любила, хіба сказала б ти мені отаке? Шарлотта, то чого ж ти мені голову морочиш? П'єро, стонадцять чортів. Та що ж я тобі лихого роблю? Я тільки прошу, щоб ти була приязніша до мене. Шарлотта, ну, то не чіпай мене, постривай трохи і не підганяй. Може ж, воно й прийде само, отак раптом, коли ми покинемо, об тім думати. П'єро, то перебиймо ж руки, шарлотто. Шарлота подаючи руку. Гаразд, згода. П'єро, обіцяй же мені, що ти таки покохаєш мене міцно, приміцно. Шарлота зроблю все, що зможу, та тільки треба, щоб воно прийшло само собою. Глянь, П'єро, чи це не отой самий добродій? П'єро. а то ж це він. Шарлота. Ах, боженьку ж мій, який же він гарнесенький. А то було б шкода, коли б він утопився. «П'єро, Я зараз повернуся. Піду вип'ю кухлик венця, щоб підживити душу та трохи отямитися. Після тієї халепи, в яку я був ускочив. Ява друга. Дон Жуан з Ганарель. Шарлота в глибині сени. Дон Жуан. Нам не пощастило з Ганарелю. Та й несподіваний шквал перекинув у море разом з нашим човном і наші плани. Але сказати тобі правду от та селяночка. Що я на неї тут натрапив, потішила мене. Вона така чарівлива, що весь жаль мій минувся безслідно, і я не шкодую більше, що ми зазнали такої невдачі. Не слід випускати те серденько з рук, тож я й зробив уже все для того, щоб мені недовго довелося обмежуватися самими зітханнями. З признатися, пане, дивуюся я на вас. Ще не отямилися ми після тієї смертельної небезпеки, а ви, замість того, щоб скласти небові дяку за ласку, що воно її нам вчинило, знову намагаєтесь стягти на себе його гнів, вашими повсякчасними фантазіями та вашими любованнями та милу. Дон Жуан свариться на нього. Дон Жуан, та годі вам, шахраю, ви неприторенний. Ви й самі не тямите, що базікаєте, а господар ваш тямить, що він робить. Ходімо. Дон Жуан, помітивши шарлоту, от тобі на. Звідки взялася ще й ця селяночка? ганарелю? Чи бачив ти коли таку красуню? І чи не здається тобі, скажи но ну мені, що ця ж ніяк не гірше за ту першу. Зганарель. А звісно, набік, наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Дон Жуан до Шарлоти. Якому щасливому випадкові маю я дякувати, красуне, за таку приємну зустріч? Як? Та невже ж отут, у сільській місцевості, серед цих дерев та скель, можна раптом натрапити на таке чарівне створіння, як ви? Шарлотта. Як бачите, пане, дон Жуан, ви з цього села? «Шарлотта, так, пане. Дон Жуан. ви тут і живете? «Шарлотта, Так, пане. Дон Жуан. А ваше ім'я? «Шарлотта». «Шарлотта, до ваших послуг. Дон Жуан. ах, яка вродлива. А оч, очі, Так і проймають. Шарлота, ой, панночку, — Ой, Як же мені соромно, дон жуан, о, не треба соромитись адже вам кажуть тільки правду. З ганарелю, ну що? Чи бачив хто, коли таку красу? Поверніться трошки, прошу вас. Ах, яка чудова Талія. Підведіть трошечки голівку, будьте ласкаві. Ах, яке чарівне личко. Розкрийте ваші очі. Ширше, ширше. Ах, які ж вони прекрасні. Дозвольте мені глянути на ваші зубки. Ах, вони створені для кохання, і які спокусливі ці уста. Я в захваті. Ніколи ще не бачив я такої привабливої особи. Шарлотта. Пане, ви дуже ласкаві, та тільки чи не глузуєте ви з мене, дон Жуан. Чи ж можу я з вас глузувати? Боже мене борони. Я надто вас кохаю і кажу від щирого серця. Шарлот, красненько вам дякую, коли так. Дон Жуан, немає за що? Я не заслуговую вашої подяки. За все, що я кажу, ви маєте дякувати не мені, а єдино тільки вашій чудовій вроді. Шарлота. Пане, все це. Надто хороше сказано задля мене, а мені й розуму не вистачить, щоб відповісти вам як слід, П'єро, з Ганарелю, поглянь на її ручки. Шарлота, то годі бо вам, пане, вони чорні, як не знати що. Дон Жуан, ах, то хіба ж можна таке казати? Ці ж ручки найкращі в світі. Дозвольте мені їх поцілувати. Прошу вас. Шарлотовий панночку. Того для мене забагато багато честі. Коли б я була знала про те раніше, я б їх хоч у висівках помила. Дон Жуан, Так, так. А скажіть но мені, чарівна, е, Шарлотто? Ви, звичайно, ще не одружені. Шарлота. Ні, пане, але скоро віддамся за П'єро, сина нашої сусідки Сімонетти. Дон Жуан, як? Щоб отака дівчина, як ви, та віддалися б за простого селянина? Ні ні. Це означало б споганити таку чудову красу. Вас народжено не для животіння в якомусь нікчемному селі. Ви гідні, безперечно, кращої долі. І небо, якому це добре відоме, саме й привело мене сюди для того, щоб я став на заваді цьому шлюбові, і віддав належне вашим принадам. Адже ж я, чарівна Шарлотта, кохаю вас від щирого серця, і лише від вас самої залежатиме, щоб я вирвав вас з цієї злиденної місцевості і дав вам становище, на яке ви цілком заслуговуєте. Моє кохання надто раптове, не заперечую, але нічого не вдієш. Це... Полонила мене ваша чудова врода, Шарлот. Адже за чверть години вас можна покохати так, як іншої не покохав би і за півроку. Шарлота, їй право, пане, я й сама не знаю, що маю робити, коли ви отако говорите. Аж серцю любо слухати ваші солодкі речі. І я з дорогою душею повірила, кожнісінькому вашому слову, але мені завжди казали, що. Панам ніколи вірити не можна, і що всі ви пишні вельможі, баламути, мовляв, у всіх у вас одна думка в голові. Як би звести з розуму яке дівчатко? Дон Жуан, я не з таких людей. зганерель набік. Ще б пак. Шарлота, Бачте, пане, то невелика втіха, коли тебе з розуму зводять. Я бідна селянка. Але я, дівчина, чесна і волію ліпше вмерти, аніж заплямувати мою добру славу. Дон Жуан, невже ж то я маю таку негідну душу, що можу одурити таку дівчину, як ви? Та невже ж то я такий підлий, щоб звести вас з розуму і збезчестити? Ні, ні, сумління мені цього не дозволить. Я кохаю вас, Шарлотто, кохаю віддано і чесно. І, щоб переконати вас, що це правда, скажу вам, що я не маю іншого бажання, як одружитися з вами. Хочете мати ще переконливіший доказ? Я ладен одружитися з вами, коли ви того схочете. Ось мій слуга, нехай він буде свідком обіцянки, що я її вам зараз даю. З а Атож отож, не бійтеся, він одружиться з вами, скільки ви захочете. Дон Жуан. Ах, Шарлотто, я бачу добре, що ви мене ще не знаєте. Ви мені завдаєте великої образи, рівняючи мене до інших. Якщо на світі є, пройди світи, котрі тільки те й роблять, що зводять чесних дівчат то мене ви повинні виключити з їхнього числа і не брати під сумнів щирість моїх слів. До того ж і краса ваша може служити вам запорукою в усьому. Коли дівчина має таку вроду, як ви, їй нема чого боятися, вірте мені, ви зовсім не схожі на таку особу, яку можна було б звести з розуму. А щодо мене, то присягаюсь вам. Я... Залюбки тисячу разів проколов би собі серце, якби хоч на мить у мене майнула думка вас зрадити. Шарлотта Боже мій, не знаю, правду ви кажете, чи неправду, але хоч не хоч, вам віриш. Дон Жуан, якщо ви мені повірите, ви тільки віддасте мені належне, і я ще раз обіцяю вам вірність. Ви. Не відмовите мені? Ви згодитесь стати моєю дружиною. Шарлота так, аби тільки моя тітка не перечила. Дон Жуан. ну то дайте ж мені вашу ручку, Шарлотто, коли на те є ваша згода. Шарлота, тільки прошу вас, панночку, ви ж на мене туману, не наводьте, не обманюйте мене, а ні, то все це на вашій совісті тяжитеме. Самі ж ви бачите, яка я довірлива. Дон Жуан, як? Ви все ще берете під сумнів мою щирість. Хочете, я складу найстрашніші присяги? Хай небо, Шарлота, боженьку мій, та да не присягайтеся. Я ж вам вірю. Дон Жуан, то поцілуйте мене хоч разочок, на знак вашої згоди. Шарлотта. Ой, панночку, підождіть, бо прошу вас, поки ми з вами поберемося, а потім я цілуватиму вас, скільки ви забажаєте. Дон Жуан. Ну, гаразд, чарівна Шарлотто, Я бажаю всього того, чого бажаєте ви. Дайте мені тільки вашу ручку і дозвольте тисячою поцілунків виявити вам той радісний захват, що охоплює мене. Ява третя, дон Жуан з ганарель П'єро Шарлотта. П'єро, штовхаючи Дон Жуана, що цілує руку шарлотті. Помалу, помалу, пане. А відступіться на трохи набік, коли ласка ваша. Та й дуже ж ви, ні в року вам розпалилися. Глядіть, щоб часом не добули остуди. Дон Жуан щосили відпихаючи п'єро. Це що за нахаба? П'єро, стаючи між дон Жуаном та Шарлоттою, сказано вам забирайтеся геть. Нічого тут горнутися до наших наречених. Дон Жуан, знову відпихаючи П'єро. Ах, чого це він здіймає галас? П'єро. А стонадцять чортів. Хіба ж можна так штовхати порядних людей? Шарлота хапаючи П'єро за руку. Не руш його, П'єро. Хай робить, що хоче. П'єро, як то, не руш! Як то хай робить, що хоче? Та я не дозволю. Дон Жуан, Ого!» П'єро. Ах ти ж, гаспеде проклятий. Виходить, коли ти великий пан, то вже можеш зводити наших дівчат та ще й перед самісіньким нашим носом. Е, ні. Забирайтеся звідси. То мастіть медом своїх, дон Жуан. Що таке? П'єро, а таке. Дон Жуан дає йому ляпаса. Під три чорти. Не смійте мене бити. Ще ляпас. Ой, бодай він запався, ще ляпас. А нечиста сила. Ще ляпас. Сто чортів. Бодай він крізь землю пішов. Не годиться так бити людей. Не так треба дякувати за те, що вас витягли з води і не дали вам потонути. Шарлота. П'єро, та не серця, бо. П'єро. Сердитимусь та й квит. А ти, поганка, гультяйка, коли дозволяєш, щоб халявки коло тебе смалили. Шарлота, ох, п'єро, це зовсім не те, що ти гадаєш. Цей пан хоче зі мною одружитися. І тобі нема чого лютувати, аж із шкури вилазити. П'єро о, Чому б то й ні? Адже ж ти заручена зі мною. Шарлота, ну то й що? Коли ти мене любиш, П'єро, ти повинен радіти, що я стану вельможна пані. П'єро дідька лисого. То вже вибачай. Як на мене, то краще б ти була пропала, ніж віддалася за іншого. Шарлота, годі, годі, П'єро, не журись. Коли я буду вельможна пані, то й тобі дещо перепаде, носитимеш нам масло та сир на продаж. П'єро, а до біса? що не носитиму. Хоч би ти й платила мені удвоє дорожче. Виходить, він тобі наспіває, а ти вже й вуха розпустила, ти вже й рада радісінька. Стонадцять чортів йому в пельку. Та коли б я був знав усе це раніше, не витягав би я його з води, ані за що, а торохнув би його веслом по головешці, що було сили. Дон Жуан, наближаючись до П'єро, щоб його вдарити. Що ви сказали? П'єро, ховаючись за шарлоту, під три чорти. Я, я не боюсь нікого. Дон Жуан, ідучи в той бік, де П'єро. Постривайте ж, П'єро, перебігаючи на другий бік. Ат начхати мені на все. дон жуан, доганяючи П'єро, а ось ми побачимо. П'єро, знову ховаючись за шарлоту. Бачили ми ще й не таких. Дон Жуан. «А ну-ну?» «Ганарель, ой, пане, та не чіпайте ви цього бідолахи. Совісно його бити. До П'єро, стаючи між ним та Дон Жуаном. Слухай но, чоловіче добрий, іди собі звідси. І не кажи йому нічого. П'єро, проходячи повз з ганареля і гордо дивлячись на Дон Жуана. А я таки йому скажу. Дон Жуан, підіймаючи руку, щоб дати ляпаса П'єро, ах так. Ну, то я ж вам покажу. П'єро нахиляє голову і з ганарель дістає ляпаса, з ганарель, дивлячись на п'єро. А щоб на тебе чума напала, паскуднику. Дон Жуан до Зганареля. Маєш. Ось ти й заробив за свою милосердність. П'єро, ех. Піду ж я та розкажу її тітці про всі оці штуки. Ява четверта. Дон Жуан, Шарлотта, з Ганарель. Дон Жуан. До Шарлотти Нарешті. Зазнаю я над людського раювання о безмежне щастя. Немає такої речі на світі, на яку б я погодився його проміняти. Скільки насолоди чекає на мене, коли ви станете моєю дружиною і коли ява п'ята. Дон Жуан Матюріна, Шарлота з Ганарель. З ганарель, помітивши матюріну. От туди к бісу. Матюріна до дон Жуана. Ей, пане, що це ви тут робите з Шарлотою? Чи не присягаєтеся ви і їй у коханні? Дон Жуан нишком до Матюріни. Ні, навпаки. То вона набивається, щоб я взяв її собі за жінку, а я їй відповів, що заручився з вами. Шарлота до Дон Жуана. Чого це треба від вас Матюріні? Дон Жуан Нишком до Шарлоти. Вона ревнує, що я розмовляю з вами. їй хотілося б, щоб я з нею одружився, але я їй сказав, що жадаю тільки вас. Матюріна. Як? Шарлота. Дон Жуан нишком до Матюріни. Все, що ви їй казатимете, ні до чого. Вона забрала це собі в голову. Шарлота. Та як же воно так? Матюріна. Дон Жуан нишком до Шарлоти. Не варто вам з нею розмовляти. Однаково ви не виб'єте її з цієї дурної фантазії. Матюріна. А хіба ж дон Жуан, нишком до Матюріни? Вона не хоче слухати ніяких доказів. Шарлота. Я хотіла б дон Жуан нишком до Шарлоти. Вона вперта, як тисяча дияволів. Матюріна. А все ж дон Жуан, нишком до Матюріни. Не кажіть їй нічого, вона божевільна. Шарлота. Я гадаю. Дон Жуан, нишком до Шарлоти не чіпайте її, вона дивакувата. Матюріна. Ні, ні. Мені треба з нею побалакати. Шарлота. Хочу послухати. Що ж вона казатиме? Матюріна. Як? Дон Жуан нишком до Матюріни. Б'юся об заклад, що вона вам казатиме, буцімто я їй обіцяв одружитися з нею. Шарлота. Я, дон Жуан, нишком до Шарлоти, побиймося об заклад, що вона вам казатиме, буцім то я дав їй слово взяти її собі за жінку. Матюріна. Ой, Шарлота, Не годиться, дівці, скакати в чужу гречку. Шарлотта, То не чесно, Матюріно, ревнувати через те, що пан до мене балакає. Матюріна. Мене пан побачив першу. Шарлота. Вас він побачив першу, а мене хоч і другу, так зате ж обіцявся зі мною одружитися. Дон Жуан нишком до Матюріни. Ага. А що я вам казав? Матюріна до Шарлоти. Ова, адзузьки, Він зі мною, а не з вами, обіцяв одружитись. Дон Жуан нишком до Шарлоти, чи ж я не вгадав? Шарлота. Це вже кому іншому скажіть, будьте ласкаві. Зі мною кажу. Матюріна. Не плетіть дурниць, люди засміють. Зі мною чуєте? зі мною. Шарлота, та озлічки він сам нехай скаже, коли не моя правда. матюріна. Озлічки він сам, нехай балака, коли я брешу. Шарлотта, чи обіцяли ви їй, пане, одружитися з нею? Дон Жуан нишком до Шарлоти. Ви ж мене смієтесь. Матюріна. Чи ж правда, пане, що ви їй обіцяли взяти з нею шлюб? Дон Жуан нишком до матюріни. Як ви могли подумати? Шарлота. То нащо ж вона таке каже? Дон Жуан нишком до Шарлоти. Хай собі каже. Матюріна. Та чого ж вона товче своєї? Дон Жуан нишком до Матюрини хай собі ляпає язиком. Шарлота. Ні, ні. Не я буду, як не доб'юся правди. Матюріна. В цій справі треба добре розібратися. Шарлота. Ой, матюріно. Як же мені кортить, щоб оцей пан утервом вашого кирпатого носа? Матюрина. Ой, Шарлото, А мені ж то як кортить, щоб ви в цього пана облизня піймали. Шарлота, пане, покладіть край нашій суперечці, будьте такі ласкаві. матюріна, розсудіть нас, пане. Шарлота до Матюріни. Ось ви побачите Матюріна до Шарлотти. Ні, то вже ви побачите. Ви. Шарлота до дон Жуана. Кажіть бо. Матюріна до дон Жуана, Говоріть бо. Дон Жуан, Що ж я маю вам казати? Що маю говорити? Обидві ви запевняєте, що я обіцяв і одній, і другій одружитися з вами. Хіба ж кожна з вас не знає, як стоїть справа, і хіба треба, щоб я щось іще пояснював? Чому я маю казати вам і переказувати знов і знов те саме від слова до слова? Тій, кому я справді обіцявся, хіба ж їй того не досить, щоб у душі посміятися з другої? Хоч би що вона казала і чи варто їй турбуватися, якщо я додержу мого слова. Суперечки не посувають справи вперед. Треба діяти, а не говорити. Діла розв'язують суперечку краще, ніж слова. Саме так я й збираюся вас розсудити, і, коли я одружуся, всі побачать, кому з вас двох належить моє серце. Нишком до Матюріни. Хай вона собі думає, що хоче. Нишком до Шарлоти. Хай вона поринає в свої химерні мрії. Нишком до матюріни, я кохаю вас так, палко, нишком до Шарлоти, всім серцем я ваш. Нишком до матюріни, всі жінки потуворив в порівнянні з вами. Нишком до Шарлоти, коли бачиш вас, на інших і дивитися гидко вголос даруйте, я маю дещо наказати. За чверть години я до вас повернусь. Ява шоста Шарлота Матюріна з ганарель. Шарлота до Матюріни. Хай там як, а кохає він тільки мене, Матюріна до шарлоти. а одружиться він тільки зі мною. З ганарель, зупиняючи, шарлоту й матюріну. Ах, бідолашні ж ви, дівчаточка. Шкода мені вас, які ж бо ви простосердні. Не можу я дивитися, як ви самі на свою голову лихо накликаєте. Стережіться, повірте мені і одна і друга, не слухайте ви усіх отих казок, які вам у вуха натуркують, та живіть собі на селі, як і досі. Я Васьома. Дон Жуан, Шарлота, Матюріна, з Ганарель, дон Жуан у глибині сцени, до себе. Хотів би я знати, чому з Ганарель не пішов за мною? З Ганарель, мій господар дурисвіт. У нього на думці тільки одне, як би вас обох одурити. Адже ж він одурив вже багато інших. Він всесвітній жених, він ладен з усіма одружитися і. Помітивши Дон Жуана. Але ж це неправда. І якщо хтось вам таке говоритиме, скажіть йому, що він бреше. Мій господар зовсім не всесвітній жених, він зовсім не турист, він і думки такої не має, щоб вас обхитрувати. І зроду він нікого не дурив. А, та озечки й він. Запитайте ліпше в нього самого. Дон Жуан, дивлячись на зганареля, Запідозривши, що той щось про нього сказав. Так. З Ганарель, пане, скрізь по світах сила силенна, злих язиків, отож я й хотів запобігти поговору. Я втовкмачував їм обом, що, коли, мовляв, вони від когось почують про вас лихе, то хай таким брехням не вірять, хай кажуть навпростець, що той бреше. Дон Жуан, з Ганарелю. З Ганарель до Шарлоти й матюріни. «А тож, господар мій, людина чесна, я вам у цьому даю запоруку. Дон Жуан. Хм. -хм. З Ганарель. То лише самі зухвальці. Ява восьма, дон Жуан, Лараме, Шарлота, Матюріна, Занарель. Лараме. Нишком дон Жуанові. Пане, я прибіг вас остерегти. Вам тут бути небезпечно. Дон Жуан, що сталося? Лараме, Дванадцятеро вершників шукають вас і от-от примчать сюди. Я не знаю, як їм пощастило взяти ваш слід, але я прочув цю новину від одного селянина, що здибався їм дорогою. Вони розпитували його про вас і описували йому ваші прикмети. Не гайте часу, вони вже близько. Тікайте мерщій ані, то буде пізно. Ява дев'ята дон Жуан Шарлота Матюріна з Ганарель. Дон Жуан до Шарлоти й Матюріни. Негайна справа примушує мене виїхати звідси, але прошу вас, не забувайте моєї обіцянки. І вірте, що не пізніше завтрашнього вечора я подам вам про себе звістку. Я десята. дон Жуан з Ганарель. Дон Жуан, Оскільки сили тут нерівні, треба вдатися до хитрощів і спритно викрутитися від напасті, що женеться за мною. Я хочу, щоб з Ганарель переодягся в моє вбрання, а я. Зганарель, ви глузуєте, пане, важити своїм життям, та вони ж мене вб'ють у вашому убранні і дон Жуан Мерщій. Я ще роблю тобі надто велику честь. Щасливий той слуга, якому випала славетна доля, накласти головою за свого господаря. Зганарель, красненько вам дякую за таку честь. Сам. О небо, якщо вже запахло смертю, даруй мені свою велику ласку, не попусти, щоб мене вважали за іншого.